Із загальної суми міжнародних закупівель на 3 944 079 200 віддачі фонд Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ закупів лікарських засобів на суму загальну 843 284 600, що складає відповідно 22%. І ці лікарські засоби поставлено було на ДП МОЗ. І відповідно розвезено і поставлено в регіони 21% цих лікарських засобів. Краун від загального фонду 1 066 778 700 закупив і поставив 0. Відповідно, організація ПРООН із планового завдання на 2 034 015 900 поставили лікарські засоби на ДП 18% закупили, і відповідно поставлено в регіони цих лікарських засобів 15%. Всі інші лікарські засоби загалом продовжують поставлятися в регіони з нашого ДП Міністерства охорони здоров'я. І на протязі найближчих 4 днів будуть розвезені залишки всі інші регіони. Таким чином, міжнародні закупівлі виглядають наступним чином: з 3 944 079 200 загального плану фінансування на 2016 рік поставлено на ДП 14%, тобто на 557 881 639, і розвезено і поставлено в регіони відповідно 12%. Це інформація станом на 4.04. Цю інформацію ми подали до комітету і продовжуємо працювати. Все одно, що поставлено в Україну, вони хочуть мати ці ліки безпосередньо там, де вони лікуються. Там є їх лише 12% від потреби. Але не це є найстрашніше на сьогоднішній день. Я вчора з великим здивуванням познайомився з інформацією Міністерства охорони здоров'я про надійність партнерів міжнародних організацій, які поставляють нам ліки. Я хочу вам сказати, що десятки тисяч упаковок медикаментів по онкології і онкогематології для дітей на сьогоднішній день повернені міжнародній організації Краун через те, що вони є протерміновані. У мене є запитання, хто буде утилізувати ті ліки протерміновані, раз їх ніхто назад забирати не буде через кордон, за чиї кошти буде проведена утилізація, і яким чином організація, яка поставляє на сьогоднішній день протерміновані ліки, яка в цьому році взагалі не поставила жодного медикамента за 2016 рік, знову є серед організацій 2017 року, яка буде поставляти ліки. У мене є запитання до Міністерства охорони здоров'я. Ви підписуєте угоди. Ви ті угоди не даєте нам до ознайомлення. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, хто буде нести персонально відповідальність за протерміновані ліки, хто буде нести відповідальність за кошти держбюджету, які будуть скеровані на утилізацію, і в який час Краун проведе заміну, тому що на це потрібно час. Всі питання, які пов'язані з утилізацією, всі питання, які пов'язані з відповідною заміною лікарських засобів, це є площина повної 100% відповідальності міжнародної організації, яка взяла на себе такі зобов'язання відповідно до підписаної угоди. Пане Роман, я акцентую увагу, яким чином міністерство допустило закупівлю медикаментів з таким терміном придатності. Не треба нам пізнімної продукції. Як так сталося, що ви ж постійно звітуєте, на склади потрапила продукція. Ну ви ж бачили, що потрапило? Це ж з складів потрапила продукція в лікарні, і сьогодні лікарі вимушені повертати назад. Сьогодні лікарі опинилися між молотом і наковальнею, тому що пацієнти потребують ліків. Міністерство звітує, що ці ліки поставлені безпосередньо в регіон, а лікарі мусять казати, що поганий термін придатності. Тим самим, це не є недолік міністерства, тим самим відповідальні працівники міністерства опускають нижче плінтусу державу Україну перед міжнародним співтовариством. Хто несе відповідальність за те, що приймаються такі ліки?
Я ще раз хочу підкреслити, що коли підписувалися договірні зобов'язання від відповідної міжнародної організації, надано всі гарантійні листи, які стосуються і утилізації, і заміни лікарських засобів вчасно. Тобто до того терміну, допоки лікарські засоби мають термін придатності, він повинен бути замінений міжнародною організацією без будь-яких обмежень. Ну, вибачте мені за грубе слово, навіщо козу водити по нашій країні, знаючи, що їх будуть утилізовувати, їх пропускають через кордон? І потім направляють відповідно до угоди на утилізацію. Нагадати вам історію з Таміфлю? Приблизно ті самі люди тим займалися. Літаками везли, а пізніше за гроші нашого бюджету це все утилізовували. Я ще раз задаю запитання, чи є у міністерстві відповідальний за контроль поставок отих обмежених у терміні ліків? Чи нема таких? Якщо нема, ви скажіть, у нас нема таких людей. Нам що привезуть, це будете їсти. За державні закупівлі, згідно розподілу повноважень, відповідає персонально ВО міністра Уляна Супрун. Вона сьогодні відсутня на засіданні комітету, вчергове. Тому вважаю, що ми зобов'язані знову звернутися офіційно публічно до прем'єр-міністра, що нас не влаштовує така позиція виконуючого обов'язки міністра, яка відповідає за закупівлі, і саме тому інші заступники міністра не можуть відповісти на ті питання, які задають народні депутати. Окрім того, в мене запитання до Міністерства охорони здоров'я. Можливо, ви зможете дати відповідь, можливо, ні. У публічних заявах виконуючий обов'язки міністра Уляна Супрун неодноразово заявляла, що закупівлі 2017 року будуть здійснені до березня. Зараз квітень. Скажіть, будь ласка, чи здійснені міжнародні закупівлі за кошти 2017 року і що відбувається з 2017 роком? І міністр, і виконуючий обов'язки міністра не завжди має можливість взяти в засіданні участь. Я маю на увазі профільного комітету. Ви також працювали міністром, і, напевно, не на всіх засіданнях комітету були у нас, коли ми запрошували вас. Тому, виходячи з цього, ми розуміємо, що дуже рідко складається така ситуація, що з профільних заступників троє присутні на засіданні комітету. Я думаю, що ми абсолютно компетентні, що дати більшості відповіді на ті питання, які звучать на засіданні комітету. А якщо подивитися взагалі інфографіку того, як відвідують комітети інші профільні, по інших, скажімо, комітетах Верховної Ради, то я думаю, Міністерство охорони здоров'я виглядає в цьому форматі не найгірше. Щодо питань, які стосуються безпосередньо закупівлю 2017 року. Формується номенклатура, формуються відповідно ті замовлення до міжнародних організацій, які ще не сформовані у вигляді номенклатури, узгоджуються цінові пропозиції, погоджуються кошториси. Повірно сказали, що саме цим розділом роботи якраз опікується безпосередньо сама виконуюча обов'язки міністра. Вона на себе взяла таку відповідальність, навіть неї не відмовляється. Ось. І зрозуміло, що ми будемо намагатися наздогнати питання закупівлі, яке відстає з річним, скажімо, чітко з річним відставанням. Відстає на протязі не першого року, не на протязі тих 6 чи 8 місяців, поки ми працюємо в міністерстві, відстає на протязі 3 років з регулярним річним запізненням. Коли ми почали працювати фактично серпня місяця і, ну, скажімо, отримали 50/50 закупівлі 2015 року, то зрозуміло, що треба було завершувати формування номенклатури 2015 року, довести ці закупівлі до логічного завершення, сформувати номенклатуру 2016-го, вийти в рамках бюджетних призначень на поставки в 2017-му. І зрозуміло, допоки не будуть завершені закупівлі 2016-го, повноцінно не можна розпочати процес відповідно до чинного закону закупіль паралельно 2017.